Молодь Тернополя писала листи до Бога. Це все українська ініціатива, яку нам передали з Івано-Франківська. Молодь країни підписує листи з молитвою, збирає їх в одну велику коробку і надсилає в інші міста. Таким чином хочуть продемонструвати духовну єдність, а також підтримати моральний і духовний настрій в часі війни. Хвиля молитовних зустрічей продовжиться. Від нас листи попрямують у Луцьк. Теперішній час багато запитань, багато молодь має не тільки багато листів до Бога, має багато запитань до Бога, має багато своїх запитань, навіть про існування Бога. І такі кризи, такі випробування є моментом віднайти Бога в своєму житті. Тому нехай ця молитва, зокрема, за мир в Україні, допоможе нам усім в духовний спосіб пережити ці моменти випробування і очікувати з певністю того миру, який настане, і джерелом якого є сам Господь Бог.